Шукати нових підходів заохочують освітян. За це вчителі можуть отримати не лише прихильність учнів, але й чималу суму – 100 тисяч гривень. Її здобуде переможець першої національної премії педагогів-новаторів. Про тих, хто виходить за рамки навчальної програми і знає, що потрібно дітям покоління Y, розкаже Анна Демиденко. Цей мультик справа рук уже 11-класниці Даші. Її залікова робота з інформатики. Насправді це досить така важка робота, тому що потрібно малювати кожний кадр мультфільму, а в одній секунді 24 кадри. Завдання вчителя надихнуло дівчину визначитися із майбутньою професією. Захопилася режисурою. Інший учень пані Наталії вже працює над розробкою власної соціальної мережі. Заробляє кишенькові створенням сайтів. А його однокласник Микита створив чат спеціальною мовою шифрування, де неможливо відстежувати листування. В 10 класі почав замислюватися над тим, щоб як я зможу покращити спілкування в нашій країні за допомогою чатів, шифруванням. Ідейний натхненник для юних Цукербергів. Їх вчителька з математики та інформатики. Пані Наталія працює в школі 11 років. Вийти за рамки програми переконали самі ж учні. Були там якісь заходи, у дітей брали інтерв'ю. І в них запитували, на кого ви хочете бути схожим. І діти, як діти, вони завжди там, хтось хоче бути схожий на політиках. Одна дівчинка, вона сказала, що вона хоче бути схожою на мене. Це для мене був такий, це було настільки мене здивувало, я зрозуміла, що справді я повинна бути достойна цього звання вчитель, тому що я справді можу бути прикладом для наслідування. Відтоді на її уроки учні цієї школи йдуть із задоволенням. Нові теми вона пояснює за допомогою власноруч змонтованих мультиків, а тести і контрольні проводить у вигляді інтерактивних веселих ігор. Інформатика, яка інколи і раніше, коли я ж давно працюю в школі, інформатика була досить нудним предметом. А тепер от зараз, коли дитина кожна залучена, коли вона працює біля цього комп'ютера не просто як користувач, а вона російською вовлічена в цей процес, і вона охоплюється, вона зацікавлюється. Цього літа вчителя з Полтави запросили позмагатися за першість серед таких же педагогів-новаторів. Національна премія Global Teacher Prize відбудеться вперше. Її запровадили за аналогом одноіменної міжнародної. Від 2014-го тисячі вчителів з усього світу показують приклад новітнього викладання. Якщо ми подивимось на переможців світового конкурсу Мегі Макдоналл, не просто працює вчителькою в школі, а вона бореться з проблемою суїциду, який є дуже актуальним для її регіону, там, де вона проживає. Ми шукаємо тих, хто мріє, надихає, змінює, не боїться, хто є проактивним, не чекає змін згори, а сам їх робить, впроваджує. Журі у Харкові, Одесі та Києві голосуванням оберуть спочатку 20-ку фіналістів, а далі на них чекатимуть тренінги та змагання на узбережжі Одеси. Врешті п'ятеро вирушать до Дубай на міжнародний форум, а переможець конкурсу отримає 100 тисяч гривень. Анна Демиденко, Олексій Шматов, Іван Єрмаков. Новини телеканал Інтер.